На ділянці біля будинків жителів кооперативу «Молодіжний» села Лісові Гринівці вирубують дерева. Як розповідає голова кооперативу Микола Сидоренко, будівельники розчищають землю для власників, які отримали її під особисте селянське господарство. Жителі ближніх садиб не дають робітникам працювати, бо, кажуть, намагаються запобігти екологічній катастрофі. Тут, на цьому місці, де зараз триває вирубка, колись був скотомогильник. Про це теперішнім мешканцям Лісових Гринівців розповіли старожили села. За їхніми словами, тут закопували худобу різну, в тому числі хвору на інфекційні захворювання. Як тільки вони почнуть копатися, все може вилізти на поверхню. Будувати на цій ділянці, створити екологічну, епідеміологічну, бактеріологічну катастрофу. То ми вирішили все-таки запобігти цьому питанню. Тому ми блокуємо роботу цих забудовників. У нас тут можливо бути катастрофи, і ми переживаємо. Тоді вийдуть не тільки наш масив, а вийде вся Озерна звідси. Якщо, не дай Бог, вони щось викопають з цієї землі. Леонід Стахов, який живе на Озерні Хмельницького, каже, мешканці 44 домоволодінь їхнього масиву теж занепокоєні розробкою цієї ділянки. Хто його знає, чим закінчиться розробка цієї ділянки в подальшому. Якщо буде житло, ну, зрозуміло, що комунікації будуть проводитися, будуть проводитись земляні роботи. Це ж розташована ділянка на горбочку. Змиватися може далі, в річку, в ставки. Ця ділянка, розповідає сільський голова Віталій Гралюк, на генеральному плані значиться як територія зелених насаджень спецпризначення, на якій заборонено забудову, оскільки, каже, корінним жителям села відомо, що тут закопували загиблу від хвороб худобу. Сільська рада не давала туди ніяких ні дозволів, ні погоджень, ні на будівництво, ні на будь-які інші роботи. Та виявилося, що земля приватизована і в неї кілька власників, які мають законні документи на володіння. Таку інформацію на запит сільської ради надали в Держгеокадастрі, розповідає спеціаліст відділу архітектури і землеустрою сільської ради Микола Ткачук. За його словами, заросла самосівом дерем ділянка не була включена в фонди лісового господарства, а надана власнику в 2005 чи 2006 році на публічній кадастровій карті з'явилася в минулому році. Торік стало відомо, що в неї кілька власників. Одна земельна ділянка посередині, 21 сотка для ведення особисто селянського господарства. Друга земельна ділянка, та що кругом неї 59 сотих. Сільська рада подала запит і на Держпродспоживслужбу, районну та обласну, щоб отримати документи про розташування тут худобомогильника. Та в обох відповідях зазначено, на території Лісогранівецької сільської ради скотомогильників та біотермічних ям для захоронення трупів тварин немає. Ми розшукали колишнього головного ветеринарного лікаря радгоспу Володимира Якубовського. Він досі живе в Лісових Гринівцях. Чоловік підтвердив, на ділянці біля лісу, яка тоді була пустирем, дійсно закопували мертву худобу. В основному хвору, бо тоді не давали так, щоб аж пропало. Їли, дорізали, а вже як зовсім хворі, то тоді хоронили. То, що тоді сибірська язва була, то я, наприклад, більш чим впевнений. А спори сибірської язви живуть в ґрунті 300 років. Хворіють і тварини, і люди. Це небезпечна штука. Скотомогильники розкопувати – це небезпечно. Професорка екології Наталія Міронова телефоном коментує. Розробка таких домомогильників представляє собою загрозу для навколишнього середовища, тому що сама по собі сибірська виразка, вона є небезпечною. Міграція цих спорових форм цієї хвороби, вона можлива і через ґрунтові води, при відкритті можливе надходження до атмосферного повітря, а потім відповідно до людини і тварини. Поки що місцеві перешкоджають розробці земельної ділянки і наразі земляні роботи не ведуться, каже голова кооперативу. Та власники мають законне право розпоряджатися землею на власний розсуд. Хмельницька юристка Руслана Слободянюк каже. Хоч і це приватна власність, але вона не має нести загрозу довкіллю. Без повідомлення всіх інших зробили ці документи і затвердили незрозуміло що. То тепер питання в тому, дійсно, хто видавав цю дозвільну документацію, на підставі чого, на підставі яких дозволів. Ці всі дозволи виходять незаконні і треба починати звіти, скасовувати ті дозволи. Адвокатка радить пройти цей довгий, але необхідний шлях скасування дозволів на розробку цієї землі. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.